Хоча за чисельністю населення більше 720 тисяч осіб, Львів посідає 7 місце в Україні та 48 місце у Європі, у це місто протягом доби за різними справами приїжджають у середньому 152 тисячі осіб. У будні дні величина людського потоку через місто зростає до 180 тисяч, у вихідні зменшується до 80 тисяч осіб. А річний потік туристів через Львів становить 2,5 мільйони. Тому це місто справедливо називають українськими воротами у Європу. Причому туристи за рік приносять бюджету Львова 500 мільйонів гривень. Немало. Це не рахуючи чималі гроші, які туристи залишають здавачам квартир. Добова оренда житла у Львові коливається від 600 до 4,5 тисяч гривень. Причому те житло, яке коштує близько 600 гривень, дуже складно назвати комфортним. Для таких зібраних вкупі кімнат більше підходить слово «гадючник». Звісно, у воєнний час ціни на житло підскочили, оскільки бажаючих пожити у Львові різко побільшало. Таких людей настільки багато, що місцеві орендодавці сильно знахабніли. Настільки, що можуть собі дозволити перервати телефонну розмову про поселення, якщо ви зателефонували до них у вранішній час. Мовляв, ми ще не виспалися, а таких, як ви, дуже багато. Для власників житла здавати квартиру у тривалу оренду не так вигідно, як у добову. Але все одно це приносить солідні гроші. Недаремно, що мало людей, які продали свій бізнес, що став неприбутковим внаслідок війни, придбали собі у Львові по кілька квартир і без особливого клопоту мають не менші кошти. Отже, місто одержує зараз шалені гроші як від туристів, так і від переселенців. Хоча, судячи із зовнішнього вигляду історичних та культурних пам'яток Львова, стає зрозуміло, що одержані кошти витрачаються аж ніяк не на ремонт фасадів старовинних будинків. Якщо порівняти їхній вигляд з аналогічними старовинними будинками у сусідній Європі, Львів тут явно програє. Це місто і раніше не відрізнялося особливою охайністю, а зараз тим більше. І все ж місцеві пам'ятки мають своєрідний колорит. Розглядаючи їх, ти розумієш, що однією ногою вже стоїш у Західній Європі, а іншою ногою у Східній. Такий собі змішаний стиль. Поки ви будете розглядати старовинну архітектуру, до вас підійде якась симпатична дівчина з начебто добрими намірами і пов'яже на вашу руку жовто-блакитну патріотичну стрічку. А потім стане вимагати від вас заплатити бодай мізерну суму нібито на її навчання. Якого дідька? Їх цьому у вишах вчать. Якщо скажете, що у вас немає готівки, вона не відщепиться і запропонує вам перерахувати кошти на її картку з допомогою смартфону. Якщо й у такий спосіб виманити гроші не вдасться, дешевий, нещиросердний дарунок зніме з вашої руки. Якщо ж раптом ви зголодніли і захочете поїсти борщу та простих страв в якомусь невибагливому ресторанчику, то такий обід коштуватиме вам близько 1000 гривень на двох. Ви довго не можете второпати, за що ж такі гроші. І вас тривалий час бентежить відчуття невдоволення, бо добряче витратились і геть не наїлись. Отож, відвідування Львова у воєнний час залишає у вас враження, що тут зібралися мало не всі баришники та пройди світи України. З такого міста хочеться назавжди виїхати і ніколи сюди не повертатися.